Показати справжнє лице Путіна. У сквері на Валах відкрили виставку плакатів українського художника Андрія Єрмоленка та польського графіка Войцеха Коркуця. Більшість із них автори створили після початку повномасштабної війни, та представлені тут і давніші роботи, які з роками стали лише актуальнішими. До прикладу, ось цей плакат Андрій Єрмоленко створив у 2016-му. Тоді на українські міста ще не летіли ракети, їх не обстрілювали ворожі винищувачі. Але вже тоді автор знав, що той мир, про який бреше Путін усьому світу, нам чекати не варто. Ці голубки миру, про які розказував Путін на той момент, почали перетворюватися на наших очах в літаки, які бомбардували наші міста. Вони бомбардували в першу чергу ті міста, де жило дуже багато російськомовних людей. І це взагалі це такий дисонанс. Цей плакат теж не менш символічний для автора. Вони здирають за будівель наш знак Тризуб, вони здирають наші прапори. На цьому плакаті показано, якщо російський солдат хоче жити, хай підніме дві руки і таки зробить такий умовний Тризуб, де буде голова і дві руки, і це буде Тризуб. Хоч жити, покажи Тризуб, і ми тебе вбивати не будемо. А це робота Войцеха Коркуця, яку він створив у 2014-му після того, як Росія анексувала український Крим. Тоді автора дуже цькували за цей плакат. Прокуратура навіть висунула йому звинувачення. Ті люди, які обвинували автора декілька років тому, що вони зараз би сказали. Це просто було таке профетичне уявлення його, як насправді, ким є Путін, що він дуже схожий на Гітлера. І те, що він робить, просто це те саме, що робив Гітлер. Додамо, що ця виставка отримала назву «День перемоги» і спершу її експонували у Варшаві. У Львові ж оглянути виставку можна впродовж 2 тижнів. Назва «День перемоги» – це те, чого ми очікуємо. Це те, до чого ми йдемо щодня важкими втратами, але мужніми кроками наших Збройних сил. Мужніми кроками наших польських партнерів. Там є дуже гарний плакат «Раз Ленін, раз Сталін, раз Путін». 2 попередні закінчили своє життя, імперії розвалились. Це саме чекає і на 3-й раз. Ми боремося не тільки за свободу України, за безпеку Польщі, але ми боремося проти думки, яка вважає, що одна людина – це майже господь у державі. Звертайте увагу на ці плакати, де маємо якусь гру з прізвищем Путіна, або з його обличчям. Бо це показує, наскільки російська держава ненормальна. Богдана Струк, Андрій Турянський. Правда тут, Львів.